Ідеальний лот на весну та літо. 6 гамаків за ціною 2520 гривень. Вартість за одну позицію всього 420 гривень. Показую вам ближче ось такі гамаки. Вони йдуть 3 ось таких принтованих та 3 ось таких бежевих естетичних. Ідеально підійдуть для відпочинку на дворі, також можна з собою брати на природу в ліс відпочивати. Вони йдуть з дуже якісного матеріалу, цупкого, який не буде розтягуватися. Ширина, дивимося, ширина цього гамака полотна 100 см, довжина самого полотна 200 см, довжина цілого гамака 275 см. Максимальна витривалість ваги 120 кг. Нагадую, що у лоті у нас 6 позицій, вартість лоту 2520 гривень, вартість за одну позицію 420 гривень. Друзі, телефонуйте нашим менеджерам, пишіть, будемо продавати разом.